Надоїло. Руки убери. Руки убери, я сказав. Руки. Руки. Ви бачите, що роблять? Голову стурляють. Ви бачите, що роблять? Голову ніхто не трогає. От тільки дайте мікрофон включіть. Мікрофон включіть. Надоїло вже, мужики. Що у вас усе хорошо? Ви подивіться зал на битві. Скільки це таке буде? Ну скільки буде? Дайте голові робити. Чи ви тільки себе рахуєте? Одійдіть від голови. Від голови одійдіть. Від голови одійдіть. Одійдіть від голови. Одійдіть від голови. Від голови одійдіть. Одійдіть від голови. Ви голови одійте! Ні. Не трогай! Поки таке буде! Я стою, це руки свої. Поки таке буде, сказав! Що? Успокойся! Одійте від тривоги! Успокойся! Не успокойся, бий! Начальник охорони, зробіть роботу нормально сесії, забезпечте роботу голови громади, забезпечте, будьте добрі, вашої організації.